Школа лікарняних клоунів оголошує день відкритих дверей. До волонтерського руху закликають приєднуватися усі, хто бажає допомагати тяжкохворим дітям пережити недугу. Клоуни приходять безпосередньо у палати, розважають малечу, спілкуються, дарують свято та приємні емоції. Усе безкоштовно за покликом серця. Зараз у місті постійно діють близько 15 навчених клоунів-волонтерів. Аби працювати з дітьми, необхідна спеціальна підготовка. Тож кілька років у нашому місті діє школа лікарняних клоунів. 9 жовтня у 17:00 на вулиці Рогальова, 14, шукатимуть нових клоунів-волонтерів. Это такой мини-открытый урок и возможность увидеть тех клоунов, действительно их много, увидеть всех максимально, кто сможет прийти, человек 20-30 должно быть. И с ними можно будет познакомиться, пообщаться, узнать об их мотивации, почему они уже в больничной клоунаде, что двигает людьми разных профессий, врачи на самом деле с дипломами. И это менеджеры по продажам, IT-специалисты, студенты, есть незамужние, неженатые, есть те, у которых... Учителя, психологи. Да, есть те, у которых есть семьи, дети свои, им нужно кормить семью, но они находят время для того, чтобы заниматься волонтерской деятельностью.